Доброго дня, ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. За останніми офіційними даними, 27 квітня в області 73 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 18 одужало, 5 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 72 випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 392 нових випадків COVID-19. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 27 квітня в Україні 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 220 летальних, 864 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 93 519 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. 1198 процедур гемодіалізу отримали пацієнти Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні за час карантину. Через відсутність міжрайонного та приміського автобусного сполучення, у відділенні, до якого дістаються хворі з різних куточків області, пацієнтів менше не стало, каже завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу обласної лікарні Сергій Одолінський. Як пацієнти під час карантину дістаються обласного центру заради життєво необхідної процедури, дізнавалася Тетяна Ворожцова. До Хмельницької обласної лікарні Валерій Варениця разом із Людмилою Максим та Леонтієм Кочмаром дістаються за 85 кілометрів з Городоцького району. Збираємося три рази на тиждень і нам дають по кашу, район дає нам скора помощ возить нас. Нас їздить 6 чоловік, але ще двоє є в городку. У мене проблема така. З городка везуть 5 чоловік, крім мене, йдуть по центральній трасі. Я до центральної траси добираюсь 5 кілометрів в п'ятницю зранку, а в понеділок і в середу – в обід. Хочеш – пішки, хочеш – наймай машину. Ми їздимо через всі села, по яму, по селах. Колись нас жінку з лісові довозили. А зараз не довозять. Ми додому приїжджаємо трупами. От сьогодні мені погано, і я думаю, як я маю доїхати додому. Микола Литвинюк, житель села Шмирки Волочиського району, на процедуру гемодіалізу добирається власним транспортом. Письмово я звертався в департамент охорони здоров'я Хмельницької області. Вони зсилались на те, що поки місць нема транспорта, то мусите добиратись самі. Звертався я в обласну раду, в районну раду звертався. Як кажуть, пройшов по всіх інстанціях і мені сказали, ми не можемо їх заставити, щоб вас возили. Центр екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу працює у 4 зміни, каже лікар-невролог-стажист центру Альона Рарова. За одну зміну ми надаємо, здійснюємо сеанс гемодіалізу 16 пацієнтам. Перша зміна з 8 години до 12 години, друга зміна з 1 до 5, третя зміна з 6 до 10 і четверта з 23 до 3 години ночі. Процедуру вони не можуть пропустити, оскільки це їхнє життя, але враховуючи те, що деякі пацієнти з віддалених районів, з віддалених сіл, вони пропускають сеанси. Незважаючи на карантин, робота відділення гемодіалізу не змінилася, додає завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський. Регулярно доставляються хворі на процедуру гемодіалізу, не було перебоїв в транспортуванні, лікування продовжується в штатному режимі. На обслуговуванні 64 пацієнта, додає Сергій Одолінський. За районів Хмельницької області, які знаходяться ближче до Хмельницького, Волочиський район, Дерожнянський, Старосинявський, Хмельницький район, Летичівський. Інші райони транспортуються в філії діалізного центру, які знаходяться в 5 містах області – Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Славута,
Староконстантинів і Дунаївці. Організовується за рахунок місцевих бюджетів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Процедуру гемодіалізу на Хмельниччині отримують 294 хворих. Про це розповіла Суспільному заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська. За її словами, 58 пацієнтів отримують дане лікування на базі Хмельницької міської лікарні. Решта 236 хворих лікуються у структурних підрозділах Центру детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Найбільша філія – Кам'янець-Подільська – 51 хворий, Шепетівська – 48, Славутська – 25, Староконстантинівська – 22, Дунаєвецька – 20 пацієнтів. Транспортування хворих не є медичною послугою. Для того, щоб завести хворого, не хворого, там може бути декілька хворих, треба зняти з медичного обслуговування машину, треба взяти водія, треба зібрати це пальне. Тобто це суттєві видатки, постійні видатки, які покладаються. Просто, якщо раніше місцева влада через місцеву владу проходила медична субвенція, місцева влада вважала, що вона фінансує заклад. Хоча насправді це фінансовий ресурс, який надавався зверху і передавався через органи місцевої влади. Однозначно це питання має бути вирішено за рахунок будь-яких методів на кожній території, в громаді, в місті, в районі. Зараз за браком коштів, які надаються з Національної служби здоров'я України, це питання суттєво загострилося. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. У ботанічному саду ХНУ деякі з видів рослин зацвіли раніше, ніж зазвичай. Територія повністю не закрита, оскільки працюють деякі відділи університету, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду ХНУ Людмила Казімірова. Як працює ботанічний сад в умовах карантину, дізнавався Андрій Гуменний. Ботанічний сад Хмельницького національного університету є об'єктом природозахідного фонду області. Налічує 1500 назв рослин, понад 30 тисяч екземплярів. Під час карантину Хмельницький національний університет працює з 9 до 15 години. Лише ці відділи, які не можуть прийти на дистанційну роботу, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Під час карантину роботи адміністративно-господарської частини садівників не припинилися і тривають систематично і постійно. Коли закривається територія університету, служба охорони і служба національної поліції, яка в нас тут є частими гостями, просять людей покинути територію ботанічного саду. Хмельничанка Маргарита живе поблизу ботанічного саду і декілька разів на день може погуляти його вулицями, розповідає жінка. Ми тут часто гуляємо, можна і два, і три рази на день, тому що ми живемо тут рядом на Інститутській. Ми в масках, ми не нарушаємо закону, ходимо, гуляємо спокійно з дітьми. А що ж нам робити? Дихати треба повітрям. У ботанічному саду є рослини різних культур. І є ділянки, яким притаманний деякий символізм, каже Людмила Казімірова. Є чотири типи японських саду. Це і плин часу, і символічний сад, і країна знань, країна Японія. Є ділянки, які пов'язані з сучасною історією, новітньою історією України. Це сад єдності з картою України і певними символічними елементами. Є сад слави, присвячений загиблим як Небесної Сотні, так і в збройному конфлікті, в війні на Сході. 101 рослина ботанічного саду занесена до Червоної книги. З червоних книг і списків міжнародної, національної і регіональної охорони. Це і деревні рослини, і трав'яні рослини в тому числі. У період карантину, коли відвідування заборонено, усі бажаючі можуть приглянути цвітіння квітів на сторінці ботанічного саду, інстаграмі або на Фейсбук. З кінця березня ботанічний сад перетворюється у сад безперервного цвітіння, коли кожного тижня, а то й кожного дня з'являється цвітіння нової рослини. Чому ми завжди тішимося? Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось у підсумковому випуску новин.